Європа. Тут люди почувають себе в безпеці. Поки що. В перший же день бойових дій усі тили будуть обстрілюватися артилерією, туди будуть долітати дрони. Моделюємо найвірогідніший сценарій. Собирается нападать на Украину. Россия проводит миролюбивую внешнюю политику. Ми не збираємося воювати з Європою. Мені поляки казали, під Бахмутом ви не б'єтеся за нас, ви б'єтеся за себе. Треба знайти правильних людей, з якими вести перемовини. Треба більше Орбанів. Нас затягують у конфлікт. Недостатньо рішень, недостатньо яєць. Війна йде, люди вмирають, області захоплюють, стирають місця з лиця землі, а їм профспілка не дає наростити виробництво якогось засобу. Гібридні загрози, вони матимуть успіх. Russian drones in Polish airspace. Люди тренуються, ідуть морем і запускають дрони. Це нове поле бою. Схоже все на український сценарій. Як напад на країни НАТО вплине на нас? Для чого Росія постійно робить гібридні атаки на Європу, перерізаючи там кабеля в морі, роблячи кібератаки, направляючи свої дрони на країни європейські? Хоча напряму вони не кажуть, що це ми, але в принципі і НАТО вже визнає, що там за ці роки, з 22-го, більше 100 атак таких відбулося. Ще додай аеростати, які запускаються з Білорусі, оплату роботи певних проксі-сил в ряді країн, а саме в Угорщині і в Словаччині, і також ще в Молдові. І це все робиться для того, щоб створити можливості для схиляння Європи в правильний бік. Можливо, не для війни, але війна лишається, ну, якщо не планом А, то точно планом Б. Європа спить. На жаль, на превеликий жаль, Європа на сьогоднішній день не прокинулася, це летаргічний сон, і всі новини про це говорять. Навіть, ну, якщо литовці, от сьогодні ми з тобою говоримо, і литовські високопосадовці кажуть, що санкційна політика США сильніша проти РФ, аніж Європи. Але спільний кордон, ну, такий, з якого можна наступати, є саме у Європи. І Європа, ну, взагалі нічого не робить достатньо, щоб якось підготуватися до цих загроз. В тому числі і до зупинки будь-яких загроз гібридних. Розібратися в темі нам допоможуть колишній начальник штабу полку Азов, полковник запасу Владислав Соболевський. Нині він очолює Snake East Institute. Це незалежний центр оборонної аналітики та координації, який зміцнює стратегічні партнерства між Україною та її західними союзниками у сфері безпеки. А також журналіст «Української правди», автор книжки «Чим воюватимуть у Третій світовій» Роман Романюк. Вже зараз можна тиснути на підписки і вподобайки. Якщо ми говоримо про Росію, то для них економічна війна – це продавати, ну, енергоносії в Євросоюз, і в них це виходить. Це достатньо самовбивчо. Купувати щось у людей, які завтра прийдуть тебе вбивати. А сьогодні вбивають твого друга. Так, це якийсь така новий вид залежності для великих країн. Зазвичай люди питають, а навіщо кошмарити цивільні аеропорти? Ну, на це треба витратити час, гроші, ресурс, дрони, зробити це, і це все ще й під загрозою розкриття. Це тренування. Люди тренуються. Вони вирушають, ідуть морем, стають, виключають транспондери і запускають дрони. Вони вивчають, що можна робити, а що ні. Це нове поле бою. Так, як далі ми будемо діяти, побачимо. Буде смішно, якщо Росія буде досягати успіху лише гібридними загрозами, але, ну, чому ні? Це в «Хобіті» було, коли вони прийшли викрадати цей гори камінь. Він був в захопленні таким сплячим драконом. Цей сплячий дракон, який потім проснувся і все там випалив, це от мені зараз нагадує Європу. Та? Тобто, в принципі, поки він спить, то всім здається, що з ним можна легко там справитись, а що він там може, ми там зараз збоку тут бистренько щось порішаємо, а дракон буде собі далі спати. Та? Тобто, якщо розбудити цього дракона, то він, звичайно, може злетіти і спалити півсвіту. Та? Але поки що він спить. Та? Тобто сказати, що він навіть там після 4 років нашої війни, що вони там прокинулися, що вони там серйозно ставляться до перспектив, що ну, там Росія може напасти на них, якщо ми там якось програємо чи здамося. Та?
Навіть в Польщі, яка от буквально наступна за нами, нема відчуття того, що наші солдати, які тримають оборону, тримали під. Я пам'ятаю, коли я був, то тоді ще битва за Бахмут були, і мені поляки казали: ну ні, під Бахмутом ви не б'єтеся за нас, ви б'єтеся за себе. Тобто цей аргумент не працює. Вони погодилися, що вони там збільшать витрати по НАТО, запозичать там кілька сотень мільярдів євро на спільні закупівлі, але все це така довга перспектива, що якщо завтра умовно щось станеться, то навряд чи в Європі щось глобальне вийде. Все одно там і Німеччина, і Польща почали запускати ось ці заводи, які роблять зброю, перезапускати їх, робити виробництво. Європейський ринок озброєнь – один із найбільш динамічно ростущих ринків взагалі в світі. Так? Той же Rheinmetall за останні кілька років акції його виросли в кілька разів. Так технологічні американські компанії не ростуть, як європейська оборонка виросла за останні роки. Польща закупила в Південної Кореї кілька тисяч танків і самохідних артилерійських установок. Так? В рамках нашої підготовки до війни потенційної з Росією. І навіть там домовилися про якусь локалізацію. Вони закупили кілька сотень, законтрактували, не закупили, у Америки установок «Хаймарс» і домовилися про локалізацію виробництва «Хаймарсів» в Польщу. Так? Але європейська, західна оборонка, такі домовленості, такі контракти, це значить, що вони сьогодні домовилися, значить, завтра вони заплатять гроші, і через років 5-7 щось станеться. Тобто щось відбудеться таке, що вони можуть приїхати і відкрити якийсь завод. Але це дуже довгострокове планування людей, у яких є час на те, щоб планувати, і які думають, що вони, як ці ельфи саги про Володаря Перснів, там десь люди, дракони, які щось, вони собі там воюють, а ми тут думаємо, як би нам про вічне життя, про якісь красиві вічні цінності, про музику, ще щось. І десь там якась у нас армія є, щось вона може. Так само і тут. Тобто це все дуже довгострокові проекти. Плюс всі вони зав'язані на такий, важкий метал воєнний. Тобто якісь великі установки, якісь там танки, знову ж, самохідні артилерійські установки, ці корейські. І я цих поляків питаю, кажу: друзі, а ви збираєтесь нападати на Росію? Бо якщо ви збираєтесь нападати, йти в наступ, то вам треба така кількість танків і цих самохідної артилерії. Щоб для наступальних дій окей. Але якщо вони будуть наступати, вам це не поможе. Як показала українська війна, тобто якщо в тебе є кілька рубіконів, то в принципі ти можеш або з нашого боку Німезіс чи якийсь лазер, то в принципі ти одним підрозділом можеш напалити лазер, скільки спалив. Щось, по-моєму, 1500 танків російських підтверджених з відеоматеріалами. Тобто це в кілька разів більше, ніж вся західна допомога в танках для України. Один підрозділ спалив. Тобто, в принципі, всю цю польську бронетехніку, я думаю, що поставити Німезіс і лазер, в принципі, я, не то, що я пророкую такі воїни, я кажу просто, що нова армія, яка працює на безпілотних системах, досить швидко розбирає такі бронетанкові групи, які вони контрактують, за які вони заплатили величезні гроші, які прийдуть в Польщу через 5-7-10 років ці поставки будуть. Тобто вони витрачають великі гроші, вони планують великі проекти, але сказати, що це в сучасній в тій війні, яка воюється зараз Україною і Росією, що це якісь проривні технології чи проривні рішення, і що вони швидко змогли б змінити баланс сил на полі бою, поки що сказати такого не можна. Польща виробляє такі ПЗРК «Перун». Вони досить непогані для збиття низькоманевреної авіації, і в тому числі їх використовують і для збиття шахедів. І Польща, значить, позаминулого року вирішила збільшити вдвічі виробництво цього засобу. І щось вони рік мутились, потім приходять і розуміють, що рік минув, а вони, як виробляли таку саму кількість, так і виробляють. Вони такі: що таке? Давай, чого не вийшло? Виявляється, що головку наведення в цьому Перуні виготовляє, один завод. Це старе, ще, ПНРівське, таке совєтське, ще, значить, підприємство, де сидять старі діди совєтські, і щось там собі інженерують і проєктують на тому своєму старосовєтському, значить, вайбі. Прийшли виробники цього Перуна і кажуть: треба нам вдвічі більше, щоб ви зробили цих головок.
Вони кажуть, ми не можемо зробити вдвічі більше головок, тому що у нас багато пенсіонерів, і профспілка забороняє їм працювати понаднормово. Ці кажуть, окей, то давайте ми наймемо інших людей на цей самий завод, і вони будуть робити те саме, просто там в другу, в третю зміну. Ці кажуть, ні, не можна, тому що профспілка забороняє наймати людей, поки ми не звільнили старих оцих пенсіонерів. І, відповідно, профспілка на оборонному заводі зриває всю якби, оборонну програму, ну, типу, з кратного там, збільшення виробництва якогось засобу. І вони нічого не можуть з цим зробити, тому що мирний час, у них навіть якось там надзвичайної ситуації, нічого немає. Тобто у них звичайний мирний час, і вони живуть за звичайним там європейським цивільним цим робочим, як це називається, трудовим законодавством. А воно в Європі типу, дуже жорстке і дуже типу, там, консервативне стосовно там, захисту прав. І все, вони нічого не можуть з цим зробити. Війна йде, люди вмирають, там, області захоплюють, стирають місця з лиця землі, а їм профспілка не дає наростити виробництво якогось засобу. І це, типу, це дуже показовий приклад, але він не один. Тобто таких історій насправді багато. В 25-му році допомога для нас від країн Європейського Союзу стала рекордною, випередивши обсяги підтримки США. 55-60 мільярдів доларів. Навіть не намагаюся собі уявити, що було б, якби цих коштів не було. Підтримка європейців дає нам можливість чинити опір, жити і навіть розвиватися, створювати. Більше 57 тисяч українців інвестували у велику нерухомість від першої української інвестиційно-рейд-компанії «Інжур» та вже отримали дохід більш ніж 1 мільярд гривень від орендних виплат та капіталізації. «Інжур Рейд» максимально доступний. Можна інвестувати від 10 гривень. Дохідність фонду від 9,5% річних у доларах. А дивіденди власники отримують щомісяця. Їх можна реінвестувати або ж вивести на картку. Саме так працюють фонди нерухомості в США ще з 60-х років і в 46 країнах світу. Ця бізнес-модель дозволяє роздрібним інвесторам спільно володіти великими об'єктами нерухомості. Компанія керує активом, а співвласники отримують прибуток. Один з напрямків «Інжур» – це топова комерційна нерухомість. Кожен з нас може стати співвласником об'єктів під Сільпо, Фору, Новус або Макдональдс. До речі, моя сім'я нещодавно теж стала інвесторами. «Інжур» – це твої інвестиції у велику нерухомість. Долучайтесь. Деталі за посиланням в описі до відео. Коли давно-давно моделювали ще в нульові роки можливу атаку Російської Федерації по європейському блоку, знайшли найслабше місце – це Сувальський коридор. Це маленька ділянка землі між Білоруссю та Калінінградською областю. Це перерізало би всі країни Балтії від сухопутного сполучення з Європою. З іншого боку, Калінінград вже був би частиною, мав би сухопутний коридор з Росією. Ніхто не буде наступати бронетехнікою. Зараз люди, тримаючи в руках дрони, розпочнуть цю атаку. От так склалося, ти приніс ці фігурки. Я серед синіх чоловічків, які відіграють нас, тут і українські, є Сили оборони України, є натівські пацани. Немає дроністів. Точно можна сказати, що вони є в Збройних силах дуже багато, але на превеликий жаль, сьогодні жодній доктрині використання піхоти немає застосування дронів. А Росія почне ось цю кампанію з Сувальського коридору саме з дронових атак. Вони змінилися. Разом з ними змінилися і ми. Ми маємо найвищу експертизу сьогодні ведення бойових дій. І ми робимо це найперше дронами. Всі високоточні удари, вся розвідка, все побудовано на дронах. До речі, а підтримайте збір на бригаду К2, яка якраз славиться своїми дронами. По пару гривень і зберемо. Манібокс в описі. І ще чекаю на ваші підписки і вподобайки. Розбудимо Європу! Звісно, ми нікуди не діваємося від артилерії, від бронетехніки, а від піхотних дій. Але дрони, вони геймченджери, вони змінюють гру. І на сьогоднішній день цього в країнах НАТО недостатньо. Де це взяти? В Україні. Чи робиться щось в цьому напрямку? Робиться, але недостатньо.
Вони є всі шанси не просто отримати якусь обмежену військову кампанію з боку РФ. Є шанс капітулювати. Є шанс взагалі не почати війну, а отримати якийсь жахливий переговорний процес в результаті успішних гібридних атак з боку Російської Федерації. Вони успішні в цьому. Вони ще в нульових роках робили різні диверсії в країнах Європи, їм за це нічого не було. Вони їздили, травили людей, тих, яким їм треба, вбивали. Натомість Євроатлантична коаліція нічого подібного не робить, вона не агресивна проти достатньо агресивної держави. В результаті бойових дій в Україні Росія не стала суперслабкою. Їй теж треба ця пауза у війні, якої ми прагнемо. Але авторитарний режим швидко перебудується і буде готовий до нових звершень. Це серйозний виклик, який немає чим подолати. Абсолютно. Чи можеш ти розказати розклад сил зараз? Ми розуміємо, що зараз армія України приблизно 1 мільйон. Скільки армія НАТО в Європі саме? Я би так не рахував. Сьогоднішня армія НАТО – це не тільки сухопутний компонент і перевага у всіх інших компонентах над Росією. В підводному компоненті, в надводному, в повітрі і в розвідці в повітрі за допомогою величезної кількості літаків і винищувальна авіація, і бомбардувальна авіація. Тут є перевага НАТО. Але навіть у тебе тут в цих фігурках, які ми з тобою розставляли перед випуском, у цих червоних є дронщики. І як я і казав, що ось тут у цих шановних панів з України там дуже багато дронщиків. А ось у цих людей цього немає. Неважливо, скільки в тебе людей. І що важливо в країнах Балтії, ти туди не можеш, в тебе немає місця запихнути туди цілу армію. В тебе є місце для декількох бригад, які будуть в жахливому положенні одразу під час наступу. Тому що в них немає глибини, в них немає рокадних доріг, які могли би дозволяти по всьому фронту перекидати підрозділи. Поповнення може надходити якраз лише через Сувальський коридор або морем. Тож виглядає все плачевно. Іншими словами, сама глибина ось цього фронту оборони країн Балтії, вона недостатня. В перший же день бойових дій проти Російської Федерації усі тили армії, яка буде обороняти Балтію, вони вже будуть обстрілюватися артилерією, туди будуть долітати дрони. І навіть маючи перевагу в повітрі, НАТО матиме перевагу в повітрі над Російською Федерацією, побачимо захоплення цих країн. Чи є занепокоєність в цьому в самих країнах Балтії? Звісно, є. Чи роблять вони достатньо? Ні. Це мені дуже нагадує ситуацію, в якій перебувала Україна в 2021 році. Поруч з величезною кількістю українських прапорів у Вільнюсі дуже красномовна картина в центрі міста. Люди, які відпочивають, і парасолька НАТО, яка має їх оберегти в разі чого. Люди тут вірять, що НАТО допоможе, якщо Росія нападе на вас. Звичайно. Захід сильно вірить у контракти. Ти даєш слово, ти маєш дотримуватися. Контракт – це все. Тож ми маємо контракт з НАТО. Іноді з Росії ми чуємо про країни Балтії, про необхідність прийти також сюди. Як ви реагуєте на це? Не знаю, це вже стало настільки звичною темою, і люди не так багато про це говорять. Люди вже втомилися. Как вы считаете, может ли Россия напасть на балтийские страны Да, в будущем? конечно. Неспокойная ситуация? Неспокойно. Ага. Люди боятся, что придут русские снова? Конечно. Мы помогаем Украине. Много помогаем. Я лично помогаю. А якщо НАТО не допоможе вам, що тоді? Тоді це буде світова криза, оскільки жодні лідери не дотримуються своїх обіцянок. Ми припускаємо, це може статися, але не зараз. Росія слабка країна, слабкі люди, слабка армія, слабкі політично. Ми підтримуємо Україну. Ми розуміємо, якщо ви впадете, то Росія прийде сюди.
А що думаєте ви? Чи нападе Росія на країни НАТО? Пишіть в коментарях. Як би не було, я постійно намагаюся тримати бак заповненим. Хто знає, що буде завтра. Тому заправляюсь я достатньо часто. Часу не вистачає йти на касу, тому зараз покажу вам лайфхак, як заправлятися швидко разом з OkCopay. Вставляємо пістолет у бак, скануємо QR-код, який є, до речі, на кожній колонці, вводимо кількість літрів або суму. Оплата відбувається в один клік через Apple Pay або Google Pay. Я завжди беру 95-й пульс для того, щоб підтримати дронопад від «Повернись живим». Мета проєкту – очистити наше небо від ворожих дронів. Долучайтеся й ви, тому що дронопад максимально ефективний. Авто вже заправлено і донати полетіли на важливу справу. Як тобі таке, старенька Європа? Готова впроваджувати такі підходи в себе? Ключовою країною НАТО є США. Трамп, м'яко кажучи, без поваги ставиться до Європи. Ви що думаєте, він буде її захищати? Ось вам цитата. Один із президентів великої країни встав і запитав: «Сер, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви нас захистите?» Я відповів: «Ні, я не буду вас захищати. Більше того, я б заохочував їх, тобто Росію, робити все, що вони в біса захочуть. Ви повинні платити за рахунками». Трамп прагне, щоб європейці не просто витрачали 2% ВВП на оборону, а й купували саме американську зброю. В той час, як США перестає бути світовим гарантом безпеки. Бо вона хоче бути світовим рішалою. Ніхто не слухав Трампа, коли він ніс цей бред свій під час кампанії. А він відкрито всім розказував, що він буде робити. Мир через силу. Це значить, що центри сили поводяться, русські, китайці, вони поводяться як бичьо. Всі сидять джентльмени за столом. Приходять два п'яних бика і починають до всіх бикувань. Там Іран той же, вони не поводяться як Кім Чен Ін, не поводиться з рештою світу, як там англійські джентльмени. Тобто він махає ракетою, морить свій народ голодом, щоб забрати зерно і зробити з нього якусь ракету. Таке, тобто це не цивілізовані розмови, скажімо так. І лідер, скажімо так, вільного світу тоді каже: а чому ми сидимо тут і вдаємо, що все нормально? Давайте ми теж говорити з цими людьми мовою, яку вони розуміють. Давайте ми тут захватимо, цього втопимо, цього викрадемо, цих розстріляємо самольотом. І вони зрозуміють, що ми можемо так само з ними говорити цією мовою. Перше. Друге, після Другої світової війни склалася така ситуація, що вся безпека в світі гарантувалася американцями. Спочатку вони з цього отримували серйозні економічні вигоди, але поступово ця інерція світу, де все спокійно, все добре, у всіх є вільний доступ до моря, і ти можеш провести товар з якоїсь одної юрисдикції в іншу по морю, не боячись, що тебе зупинять якісь пірати. Це ж не саме собою сталося. Це сталося того, що є великі американські флотилії, які патрулюють весь світ і забезпечують безпеку на всіх торгових маршрутах. І хто за це платить? Американці. Хто з цього має вигоду? Всі інші. І цей дисбаланс став настільки великим, що американці сказали: гайс, так не може бути. Зараз гряде велика війна. Подивіться, китайці, в принципі, що ми будемо з ними робити? Якщо зараз один на один виходимо, і ми їх не подужаємо. Єдиний варіант, що ви так само включитесь. Ми оце фінансували, тобто, умовно, вся європейська безпека. На чому вона зараз тримається? Трошки сухопутної компоненти, розкиданої по всьому цьому. Американська присутність і сухопутна, і авіаційна. Ядерна зброя американська, флот американський, ракетні комплекси американські. Тобто все американське. В Німеччині досі стоїть, по-моєму, найбільше в Європі американських баз. І американці кажуть: а що ви тут роблять? Чого ви не можете поставити, набрати своїх і замінити їх своїми? Чому ми маємо, ми кожен рік платимо мільярди доларів на утримання цієї армії тут? А чого? Тому що ви світовий лідер, світовий гегемон. То давайте ви будете отримувати, а ми будемо вам забезпечувати верхньорівневу безпеку. Ядерна зброя, авіація, якої у вас немає, бомбардувальники, які у вас немає, авіаносні групи на морі, великі, коли ми можемо в будь-який момент припливти кудись і забезпечити безпеку
цей. Ну і вже в крайньому випадку, якщо раптом у вас не буде виходити, ми можемо підключатися хоч з сухопутною компонентою. Але чого ми маємо забезпечувати вам в Польщі, в Чехії, там, в Німеччині безпеку, а ви при цьому просто займаєтесь якимись другими речами? Дивись, але до цього звикли після Другої світової американці самі Очевидно, що нав'язали цей формат. європейці до цього звикли. Да. Американці тоді отримували з цього вигоду, і їм було вигідно. То вони контролювали частину світу, яка була розділена, не було Європейського Союзу. Якщо пам'ятаєш, тоді після Другої світової війни вони з кожним мали окремі договори і висасували ресурси з Європи. А це найбільш платоспроможний ринок в світі. В принципі, контроль цього ринку має дуже хороші перспективи. І те, що зараз робить Трамп, він намагається знову розвалити Європейський Союз, щоб знову мати можливість контролювати там. Кожен окремий гравець на європейському ринку ніхто в порівнянні з Америкою. Але всі вони разом – це сила, яка може протистояти Америці. Так як от забезпеченням цього кредиту для України, репараційного, так званого, в кінці минулого року, коли американці перестали давати гроші Україні, перестали постачати допомогу, і треба був хтось, хто забезпечить там якісь, це ж величезні витрати. І якщо ти можеш закумулювати там 50, 70, 100 мільярдів доларів, то ти гравець на світовій арені. А якщо не можеш, ні одна країна Європи не змогла б цього зробити самотужки. А Європейський Союз разом зміг, і значить він є гравцем на геополітичній карті. І це не влаштовує Дональда Алоїзовича і його друга Владимира Владимировича. Тому відбуваються ці тертя. Але глобально, якщо відкинути персональну нелюбов нашу до самого Трампа, то те, що він робить, це от просто логічно. Типи, які захопили континент, цю Північну Америку. Це були ж такі самі дядьки, які, цінності їх цікавили тільки матеріальні. Всі інші цінності оставте собі там в Європі, при своїх дворах. Нас тут цікавить золото захопити, індіанців перебити, землі, бізони, нафта, все оце. Всі оці, лірика, духовності і все остальне, це потім. Зараз ми хочемо захопити матеріальні цінності. І от вони повертаються в гру такими, як вони колись були. Не факт, що світ, в якому вони хочуть повернутися до такої манери поведінки, що він сприйме цю манеру поведінки. Тому що от зараз, якщо подивитися, в кінці літа, восени, десь там в них проміжні довибори в Конгрес, і вже зараз видно, що республіканці їх з тріском програють. Чому? Тому що світ не сприймає оцієї манери поведінки. Що робить США зараз? Намагається розбудити Європу. Як це виглядає практично? Треба збільшувати видатки на оборону. Треба залучати населення до служби в армії. Покращувати умови для контрактної армії. Бути більш залученими в війну в Україні. Коли ми говоримо про коаліцію охочих, є список країн, які туди долучилися. А є ще величезний список, які відмовилися. І серед коаліції охочих далеко не всі навіть готові дати Збройні сили власні в Україну. Це було півроку тому, коли ми торгувалися про те, коли саме мають приїхати допомагати нам західні партнери. Якщо щось станеться, зупиниться, і вони потім... сказали, так, спочатку зупиняються бойові дії, і потім ми надсилаємо власні війська. Я не до кінця розумію логіку цих дій, втім, можливо, це нам щось дасть. Хоча, знову ж таки, по прибуттю, порівнюючи з українським військовослужбовцем, з бойовим досвідом, я би обрав все ж таки українця. Молодь Німеччини вийшла на протести, коли їх очільник держави попросив просто оновити дані, нашою мовою кажучи. І вони малювали на плакатах «давай водку, а на військову службу йди служити сам». Подібний лібералізм, він вб'є Європу. Вони не хочуть, щоб їх навчали вбивати або готували до можливого фронту. Для них військова служба – це загроза свободі та самовизначенню. І сьогодні вони хочуть, щоб влада почула саме цей аргумент. Ми не хочемо, щоб нас готували до війни. Ми не хочемо, щоб людей змушували вчитися вбивати.
Перемістимось у Бауцен, східна Німеччина. Щопонеділка тут збираються на антиурядові мітинги і ого, російські прапори. Голуби миру не вважають Росію ворогом, а кажуть, їм показують лише частинку правди. Росіянам навішують ярлики варварів, а українців роблять янголами. Це наскрізь корумпована держава з націоналістами, з фашистським шануванням. Ось великі герої. Це абсурд. Зеленському постійно дають платформу, хоча ми навіть не знаємо, чи він говорить від імені свого народу, чи лише від себе і своєї клоаки. Ви ніколи не почуєте російської точки зору про війну на німецькому телебаченні. Її постійно замовчують. І, звичайно, у росіян є свої причини для ведення цієї війни. Але німцям про це не скажуть по тебе. Вони переконані, що Путін ніколи не нападе на Європу. Пройдемося по іншим тезам. Ми ж торгували з Росією і все було добре. Не треба лізти в Україну, бо це внутрішній конфлікт. Росія просто повертає свої території, так само як і німці втратили частину території після Другої світової. В Німеччині все дорожчає через війну. Ми багато грошей відправляємо в Україну, а там все крадуть. І, до речі, кейс з Міндічем тут підсилює цю тезу. Плюс активно розвивається тема, що Україна – це новий Ізраїль і картиночки з Умані. Через участь у війні ми стаємо зубожілими. Мільярди й мільярди йдуть на зброю та гроші, які йдуть до України. А тут нам не вистачає на безкоштовні обіди. Нам не вистачає грошей на дитячі виплати, які ми хочемо зменшити. Нам не вистачає грошей на медичне страхування і навіть пенсії. Вже не вистачає на гідне життя. Ця війна ведеться не для простих людей, як в Україні, так і в Німеччині. Ця війна ведеться, бо люди на цьому наживаються. Люди заробляють на цьому статки. Туди течуть мільярди і мільярди, а еліта привласнює частину з них. Наступний наратив. Зеленський випустив всю молодь, вони приїхали сюди і сидять на підтримці німецької держави. Вони мають воювати, а не жити за наші гроші. Натомість Зеленський хоче, щоб європейці їхали воювати в Україну. Ну, ось така от каша в голові під російські прапори в центрі Європи. Нагадаю, що саме Німеччина має стати лідером Європи після відходу США. І сьогодні ізоляціонізм США, коли США, ми ж про це маємо ще поговорити, виходить з Європи, насправді це достатньо прагматична і правильна історія. Чи достатньо тут населення для того, щоб самим себе боронити? Ну, відповідь очевидна, достатньо. Чи достатньо тут економічного потенціалу, щоб вибудувати новий оборонно-промисловий комплекс, оновити власну армію? Так, недостатньо рішень, недостатньо яєць. США, я думаю, і Україна давно вже збагнули, що НАТО, ООН не працюють. Дуже часто люди ссилаються на 5-ту статтю НАТО, яка говорить про те, що якщо на когось країн НАТО нападуть, то всі інші мають вписатися. Чи віриш ти в те, що це працюючий механізм? Фінляндія, здається, вчора заявила про те, що 5-та стаття по відношенню до України не може бути прийнята. Як зараз хотіли би США побудувати, щоб в разі нападу на Україну НАТО вписувалося за Україну. Ось член НАТО говорить, що це неможливо. А чому ти вважаєш? Вони просто бояться, що це доведеться за нас воювати? Чому вони це сказали? Так, тому що їх дії по відношенню до України і до ситуації з нашою війною, вони впливають на їх електоральні вподобання всередині країни. Саме тому вони прагматичні, саме тому вони скептичні. Тому що сучасний ліберальний європеєць не хотів би воювати. Це нормально, в принципі, глобально. Ми теж би не хотіли. Ми б не хотіли би, але ми мусимо. Стратегічно слабка Європа – це велика перевага Росії. От і все. І будь-яка дія, яка створює слабшу Європу, це успіх для Росії. США думають більш глобально. У них є проблема Тайваню. Я думаю, що всі сили будуть кинуті саме на ось це майбутнє протистояння. Гібридне або збройне. Китай достатньо чутливий до всіх цих заяв, так, і вважає Тайвань власною територією. В той же час США вважають Тайвань суверенною державою. І по всіх соціологічних опитуваннях
нещодавно було від, здається, Рейгенцентру. Американці готові воювати за Тайвань. Величезна готовність, як за власних союзників. Це якраз говорить про те, як саме формує ось це масове медіа, суспільне таке, суспільний фокус, що нам треба воювати. Ми без чіпів, які виготовляються на Тайвані, втратимо стратегічну перевагу в майбутньому. Навіть без війни Китай все купить і м'якою силою, як він зараз і діє, стане світовим лідером. І ми з тобою колись говорили про rare minerals, про рідкоземельні метали, про те, що вже зараз перевага Китаю у виробництві, у видобуванні і збагаченні рідкоземельних металів на даний момент вже має стратегічну перевагу. Неодимові магніти, які є кругом в твоєму телефоні, в мікрофоні. Китай їх сьогодні виробляє біля 300 тисяч тонн на рік. США для власного винищувача F-35 створили маленький завод, великий, але один у себе на території, який досяг рівня 1000 тонн на рік. 300 тисяч тонн проти 1000 тонн на рік. Відповідно, Америка думає ось про це. І для них глобально було б найкращим рішенням мати Російську Федерацію як союзника. Разом торгувати, разом розробляти шельф Північного Льодовитого океану, разом з Росією розробляти їх земельні надра, забрати Росію з рук Китаю. І тоді в тій майбутній війні або просто протистоянні з Китаєм у Західного світу значно більше шансів. І тут з'явилась клята Україна, яку треба або втихомирити, або якось затишити. Вже помріть там всі, будь ласка. Скільки можна продовжувати це все? Тому що українське питання не дає нормально подружитися з Росією. Чи хоче Росія з лап Китая в руки США? Я думаю, що хоче. Вони хочуть, щоб європейці перестали торгувати з китайцями. До того, як Трамп прийшов, на момент його приходу, було 400 мільярдів доларів щорічно негативного сальдо торгівлі. Тож американці більше купували в Європі, ніж продавали Європі. А у Європи було щось там 350 мільярдів євро негативного сальдо з Китаєм. Тобто, по факту, щороку там 400 ярдів американських грошей через Європу витікало в Китай. Плюс, якщо додати сюди ще негативне сальдо в торгівлі самих Сполучених Штатів з Китаєм, виходило там не то, що значні суми, а просто астрономічні суми. І свою торгівлю вони намагаються зараз якось вирівнювати. І вони кажуть європейцям, що гайс, давайте перестанемо їх годувати. Тобто Росію, ви купуючи дешевий газ, виростили, і от результат, то, що вона все робить, вона робить за ваші бабки. Тому що це ви її накачали грошима, дешевий газ в Німеччину, Меркель, Північні потоки, всі пам'ятають, хто накачав Путіна грошима. Тобто зараз він сидить на китайських грошах, тому що тільки Китай, Індія, трохи Іран. По суті, банкує за цю війну, яку веде Путін, Китай. Тобто він купує в нього по знижках нафту, газ, товари, захоплює ринок електроніки, технологій, автомобілів, все, що там в Росії є. Тобто він, по суті, її потрошки абсорбує. І за рахунок цього Росії вдається акумулювати гроші для того, щоб вести свою війну. І американці кажуть, друзі, треба перерозподіляти ці потоки. Ми не можемо годувати Китай, тому що якщо Китай буде поводитись так, як зараз поводиться Росія, то немає в світі сили, яка зможе його стримати. Розумієте це чи ні? Тобто його треба вже почати душити, принаймні не підгодовувати, інакше ми всі отримаємо проблеми, яку не зможемо вирішити. Як ти вважаєш, наскільки взагалі реальний ось такий сценарій, що Росія пробиває коридор на Калінінград, відрізає, анексує ось цю територію? Чи є така загроза? Є. Чи вони готові? Однозначно ні. Чи готові росіяни? Чи є сили у росіян це зробити? Так. Вони ще не грали в тотальну війну, як і Україна, в принципі. Ми знайшли для себе комфортну модель, коли, якщо ти знаходишся десь в тиловому місті, ти живеш, типу цивільне життя, але просто платиш трошки більше податків, зовсім трошки, і все. А є військові, які займаються війною. І ось ця модель для України, хоч вона і не досить справедлива по відношенню до військових, вона працює.
У Росії своя модель, схожа на нашу. Є ще одна модель – це тотальна війна, коли все буде йти на перемогу. Кожен автомобіль, кожна людина буде їсти менше, отримувати менше зарплатні. Або не отримувати зарплату, а лише отримувати їжу. Таке вже було. І це звільнить достатньо багато сил для того, щоб робити все, що треба. Ми ж вже оперуємо термінами такими ж, як і під час Другої світової. Вісь зла. Але оці вісі зла просто трошки інші держави. Росія, Іран, Північна Корея. Китай. Китай. Ми з тобою говорили про теоретичний наступ там на інші країни Європи, якщо ми не тільки Балтію беремо, і ти мені сказав, що тут просто немає у них місця для цього. Тобто Росія не може розгорнути наступ, умовно кажучи, на Берлін, тому що тут у них дуже мало місця. Да? Їм потрібно спочатку захопити Україну, а потім широким фронтом піти. Розшифруй трошки цю тему. Ну, насправді, якби Україна була на боці, так скажу, на боці Росії, значно було б більше можливостей на східному фланзі НАТО. І якщо ми впадемо, ну, я думаю, що Європа не оговтається, і ми будемо жити в новому дивному світі, і в якому, на превеликий жаль, таким людям, як я, місця вже не буде. Взагалі, Україна як потуга була б дуже необхідна майбутній Російській імперії. Все ж таки ми вміємо воювати, у нас багато надважливих ресурсів. Ну і найголовніше, ну або все ж таки номер 3, це наша територія, з якої можна вже розвивати успіх, як я і казав, в Карпатському регіоні. В той же час, чи буде Росія в лоб атакувати? Питання. І на яке на сьогоднішній день немає відповіді. Чи хотіли би вони, можливо, поліпшити стосунки з Євросоюзом і, наприклад, налагодити знову ось цей безумний експорт енергоносіїв? Я думаю, хотіли би. Питання в тому, що кінцевою метою, яку вбачає Євросоюз, є економічне процвітання. Кінцевою метою Російської Федерації є відновлення Російської імперії на даний момент. І це не Путін, це все ж таки колективний Путін. Ти вже проговорював цей момент, що якщо вони нападуть, у нас будуть союзники, які будуть відчувати, що таке війна, розуміти це все. А з іншого боку, чи може бути таке, що нашим союзникам буде просто не до нас, і вони будуть, ну, мовно кажучи, більше акцент робити на своїх арміях, інвестувати туди і, ну, не давати нам великі гроші? Географія диктуватиме їм необхідність стояти поруч з нами. Тому що наявність українського фронту або його відсутність – це означає, типу, зав'язаність там якихось 500 700 тисяч військ російських тут, або свободу їх перекинути на інший театр бойових дій. І коли в тебе стоїть перспектива між тим, щоб самому зібрати армію, здатну утримувати цих 700 тисяч, і допомагати армії, яка їх уже утримує, очевидно, що вибір очевидний. Ти будеш допомагати тим, хто вже це робить, і не в тебе на території, а в себе на території. Тому якби логіка війни диктуватиме, неминуче диктуватиме їм необхідність тісної там співпраці і реального типу військового союзництва, а не от тих красивих формул. І хтось із американської адміністрації нової казав, що наші європейські друзі чемпіони світу по красивих заявах. Але коли доходить до діла, то вони менш продуктивні. Це дуже саркастично, але це реально правда. Тобто зараз вся ця підтримка, яку ми там отримуємо всі ці роки війни, от вона якраз про це, про чемпіонські заяви, ми підписуємо сотнями літаки якісь, меморандуми про купівлю, але по факту воюємо тим, що маємо. Поки ми готували цей випуск, з'явилася стаття, в якій було розписано, що на спільних навчаннях українські військові розгромили війська НАТО. І повірте мені, це не разова історія. Війна дуже змінилася, а наші партнери просто не встигають. Після цього я одразу побачив заяву генсека НАТО Рютте. Він сказав, що якщо Росія нападе зараз, то ми виграємо. Як на мене, то це звучить дуже самовпевнено. Нагадаю, що це людина, яка нещодавно повернулася з України і заявила, що спілкувалася з псом-патроном. І той сказав йому, що ми ніколи не здамось. Найкращою стратегією для всіх нас, як для друзів і партнерів, було би створити сталий мир, спочатку паузу в Україні на нормальних вигідних умовах, перебудову України і українських Збройних сил, вихід на якийсь сталий мир,
І це така велика колективна невдячна праця. Потім вже якесь відновлення статусу кво. Але виглядає так, що буде пауза у війні і охолодження з боку всіх наших західних партнерів стосовно цього топіка. Хоча український військовий досвід – це є ключ до успішної оборони Європи на роки. І we still early. Ми досі дуже рано. Вони не розуміють, як це взагалі всунути всередину, чому треба платити більше податків на оборону і чому треба передивитися власне відношення до доктрин, до застосування дронів на полі бою. І взагалі новітніх технологій. Тому що дрони – це топ, да, і там є їх ціле сімейство, але насправді треба говорити і про РЕБ, який за роки виріс, і про морські дрони, як окрему потугу. Ми, не маючи флоту, загнали весь Чорноморський флот в один порт в Новоросійськ. І ховаються там за боновими загородженнями і баржами. Цього досвіду в європейських країнах, оточених морями і океаном, немає. Треба пришвидшуватися, тому що Росія теж вчиться. Можу порівняти будь-яку країну Європи з Україною 21-22 років. Вони не роблять нічого, як і ми, в принципі, тоді. Коли ми прокинулися? Коли полетіли ракети. Коли полетіли ракети. Тож десь подібна історія буде. Що є серйозним драйвером сьогодні в Європі? Ось ці гібридні загрози. Але цього взагалі недостатньо. Що ще є? Економічна вигода. Кругом в бізнесах, де є слово дрон або штучний інтелект, цей бізнес почне рости дуже швидко. Будь-яка автономна система – це сьогодні діамант. Величезні виробники намагаються нові рішення інтегрувати в армії країн. Їх задача лише продатися. А насправді та задача яка? Змінити доктрину, змінити підходи до війни, забрати весь цей досвід, який створений українцями, і імплементувати його у власні доктрини, для того, щоб бути готовими до майбутніх загроз. Але коли ти сидиш десь у Франції і дивишся, скільки кілометрів до твоєї найпершої загрози, виглядає далеко. Тому це відбувається повільно. Слухай, але вони почали підсилювати Польщу, насправді, там, фінансово, давати більше зброї. Однозначно. Я тобі більше скажу, що Польща навіть буде допомагати Литві будувати навчальний центр якраз біля Сувалського коридору. Ніхто не сидить на місці. Але та швидкість, з якою вони рухаються, вона однозначно недостатня. А якщо розглянути сценарій, що війна в Україні не зупиняється, і Росія паралельно нападає от сюди. Тобто я розумію, виділить їм там одну з армій, вони можуть цю задачу виконати, тут відрізати, теоретично. Як це вплине на нас? Чи не вийде так, що Європа буде сконцентрована на цій війні, а ми вже будемо якось там... Думаю, що перед цим має відбутися якийсь стратегічний поворот. До максимально глибокого співробітництва з Китаєм. Думаю, зараз ще є якісь шанси стосовно того, що США може вирвати Російську Федерацію на власний бік. Це зараз відбувається, так? Я думаю, що подібні пропозиції прозвучали одразу після приходу нової адміністрації в сторону росіян. Одразу. Але немає жодного рішення. Напад на країни Балтії – це, ось якраз точка неповернення. І, можливості після цього розмовляти вже не буде. Після Аляски говорили про те, що там вони обговорювали можливість створення американсько-російського консорціуму певного, тобто таке Росукренерго, тільки Росамеренерго, тобто яке буде на кордоні Росії, якби ставати власником всіх її енергетичних там нафти і газу, і в Європу продавати вже це як американський газ і нафту. Схемка. Американці будуть з цього отримувати маржу. Наприклад, такий варіант. Тобто росіянам, в принципі,
Ну, це неприємно, тому що завжди приємніше тримати якогось там канцлера Австрії, особисто тримати за ці теплі місця. Але тут вони навіть готові делегувати цю функцію там, американським посередникам, але принаймні отримати можливість отримувати гроші, повернутися і впливати на європейський ринок енергетичний. Так само і вся інша торгівля, ну, і технології, тобто зняття санкцій. Тобто все, що їм треба, це повернутися в першу лігу, типу геополітичну, не ізгоєм, а на попередніх позиціях. І заради цього вони можуть і воювати, і домовлятися, і продаватися, і все, що хочуть робити. Тому що це їхній головний інтерес. Ну, але очевидно, що санкції треба зняти їм, обмеження в торгівлі треба зняти, типу як зберегти ліцо, щоб мати можливість далі впливати на весь цей світ. Ну, ти думаєш, якщо буде такий удар там в голову, вони прокинуться? Ти сказав, що дракон може прокинутися? Може, але над тим, щоб він не прокинувся, дуже багато хто працює. Хто? Росія? Ну, росіяни, китайці. Цього вже досить, щоб перелякатися. Тобто всі подивися, всі крайні ліві, крайні праві, дестабілізуючі сили в Європі фінансуються китайцями і росіянами. І крайні ліві, крайні праві. Їм без різниці, які вони будуть. Головне зруйнувати баланс, головне статус-кво поламати. І плюс до них зараз включилася третя сила – американці, які типу жорстких консерваторів, типу магівських, в Європі там Reform UK, у Франції, в Угорщині, тобто скрізь, де от є якісь крайні там праві такі консервативні сили, американці намагаються так само їх підтримувати, десь перехоплювати вплив китайців, десь самостійно створювати, як там Reform UK там, в Британії. Тобто з трьох сторін три найбільших там гравця намагаються їх розхитати і зробити все, щоб вони перестали бути консолідованою силою. Умовна агресія проти Польщі, наприклад, чи може це створити якісь ізоляціоністські настрої всередині Євросоюзу, звісно. Чому люди з Люксембурга, з Італії, з Франції мають воювати за поляків? Вони взагалі поляки не подобаються. Все. Європейцям здається, що є якийсь варіант. Домовитись. Пропетлять. Зробити так, що там руками українців зараз зупинимо цих, і далі будемо жити, і США хай гуляє, там займається Венесуелою, Кубою, і не чіпайте нам Гренландію. Найголовніше, у них немає стратегії. Принаймні те, що я бачу, як в них змінюється повістка постійно, і як їх же ідеї переоцінюються ними самими, адже коаліція охочих – це їх ідея. Надіслати нам власні збройні сили, я не знаю, я не розумію цього рішення. Але потім не зібрати навіть, 200 тисяч людей, які прийдуть сюди, отримають нові знання, тренування з українськими військовими для того, щоб потім мати більш ефективні збройні сили у себе, навіть цього немає. І в цей же час перерізаються кабеля, робляться кібератаки, вбивають кого треба в країнах, запускаються аеростати в сторону Литви. Перевіряють вони на силу весь цей блок. Надсилають мігрантів з Білорусі до Польщі. Теж така історія невелика, але цікава. Серед військових і серед розвідників чув цю думку. І я, в принципі, теж думаю, що вона правдива. Що якби росіяни в 22-му році напали не на нас, а на умовну Латвію чи Литву, то вся ця війна пішла б абсолютно інакше. Вони б набагато швидше змогли досягнути тих задач, які вони ставили перед своїм СВО. Вони хотіли понтанутися, залетіти на самолітах в Гостомелі, за 2 дні захопити Київ, показавши, що щоб там через 2 тижні, умовно, російські танки стояли на кордоні західному України. Але вони не врахували рівень ненависті до них, не врахували масштаби країни і ті ресурси, які Україна встигла накопичити для того, щоб давати відсіч. Але якби вони напали, пішли б відрізати країни Балтії, то більшість аналітиків сходяться на тому, щоб їм це вдалося, і ефект від цього був настільки б жахаючим, просто настільки паралізуючим для Європи і, в принципі, для Західного світу, що вони могли б зупинити, навіть не допустити поставок зброї Україні і підтримки і фінансової, і військової, і всього іншого.
добитися там і відходу якихось сил НАТО на якісь там попередні рубежі набагато швидше, чисто маючи ту демонстраційну картинку того, як швидко падає Балтія. Що, в принципі, може, їм і не довелося б так кровопролитно воювати в Україні. Але на превелике щастя для західного світу, росіяни напали не на них, а на нас. І тепер вони можуть досі розмірковувати над тим, чи спрацювала 5-та стаття НАТО, чи не спрацювала. Але всі ці розмірковування купуються кров'ю українських військових. Тому я, чесно признаюся, думаю, що в якийсь момент все одно дійде до прямої агресії Росії проти якихось країн НАТО, швидше за все, десь там в цьому тонкому гордичку, скажімо так, на Балтиці. І, чесно признатись, може навіть для нас це було б вигідно. Чому? Тому що... Мобілізація Європи? Тому що ми б отримали реальних союзників, а не просто політичних партнерів. Союзників на полі бою. Тоді вже не було б варіантів, які б могли... Компромісів, типу. Якось тоді вже не можна було б казати, що ні, давайте ми не будемо там приймати Україну, бо це принесе до нас війну. Бо війна і так уже буде в них. І Україна, як вона і має позиціонуватися, буде частиною рішення, а не частиною проблем. Тому, очевидно, я не хочу там світової війни, але от з того, що відбувається, яка йде підготовка, як лягають там карти, які любить Дональд Трамп, мені здається, що це якесь таке зіткнення цивілізаційне, воно неминуче. Іноземні розвідки попереджали Україну про повномасштабне вторгнення. Тепер вже ми намагаємося докричатися до Європи. Нещодавно, ще будучи начальником ГУРу, Кирило Буданов мав зустріч на одній медійній події з послами іноземних країн. Одним із сценаріїв якраз напад росіян на країни Балтії. Там якраз були якісь посли когось із європейських країн, по-моєму, теж із країн Балтії. Він казав, наступних на вас нападуть, потім на вас. І вони там прям так досить болісно реагували на таку відкритість і відвертість, скажімо так. Але Буданов – людина, якій хочеться, але страшно вірити. Кожен з нас може робити більше для того, щоб зупинити зло. Наприклад, ось ці фігурки. Кожен може друкувати їх у себе вдома на принтері. Цим займається Друкармія. Вони безкоштовно роблять такі набори і передають військовим для підвищення рівня кваліфікації. Долучайтеся. Деталі я залишу в першому закріпленому коментарі. Друкармія всьому навчить і допоможе. І дякую їм за сприяння в підготовці ось цього матеріалу. Ми, до речі, зробимо його переклад на англійську мову, голосом і субтитрами, тому прошу поширити серед іноземної аудиторії. І також підтримуйте наш проєкт підпискою, вподобайкою і ставайте спонсором нашого каналу.